Обратно, побежали. Молодцы. Інтенсивна розминка з чемпіоном – справа не з легких. Спершу біг, стрибки, перекиди. А далі найскладніше – відпрацювання прийомів вільної боротьби. Нічого відбуваємо так, щоб він не піднявся. Стараємося тискати ось цю коленку і цією. Переступили, взяли з кресла, поправили захват, от і був. І перевернулись. Василь Михайлов з Одещини. Вільною боротьбою захопився у 7 років, а вже у 13 перейшов на професійний рівень. Зараз це моя життя. Це моя робота, це моя життя, це моє хобі. Це дисципліна, це мужество, це такий вид спорту, що з дитинства розвиває таке мужество в чоловіка. Серед здобутків спортсмена і перемога у квітні на чемпіонаті Європи. До слова, це перше для України золото у вільній боротьбі за 10 років. А у вересні борець завоював ще й бронзу чемпіонату світу. Кожна медаль дуже важка по-своєму. Тут немає такого, що там чемпіонат Європи або там якісь определенные турниры. Каждая медаль дается очень тяжело. У Дніпрі чемпіон провів відкрите тренування для всіх охочих. Найменшому учаснику було 6 років. Прийшов попрактикуватися з відомим спортсменом і Станіслав. Каже, вже 5 років займається вільною боротьбою. Вона допомогла мені стати ще кріпше, мужнішим. Навчила мене терпіти біль. Мета – стати сильнішим, вийти на світовий рівень і перемагати. Здебільш популяризацією спорту займаються ті фанати спорту, які досягли якогось успіху не тільки в спорті, але й в житті в чомусь. І підтримуються таким чином. Підтримуються яким? Ну, будуються нові зали, проводяться змагання, створюються всі умови для того, щоб діти могли займатися спортом і виходити на якийсь рівень. З перших хвилин тренування нові знання даються юним спортсменам в знаки. Да, для мене це достатньо новий захват. Мабуть, найтяжчий – це насісти на противника, щоб він вийшовся. Чемпіон розкрив присутнім і секрети свого коронного захвату. Він встає, запустив дві руки, взяв захват хороший і накатив. Часто цей прийом виручав Ваську. От він мог проігрувати там 3-0, наприклад. Він переводить партер і робить свої 5-6 балів з одного захвату. Спортсмени, навіть юні, зізнаються, старанно виконують поради та рекомендації чемпіона, бо розуміють, в майбутньому від цього може залежати їхня перемога на рингу. Світлана Пархомук, Альона В'єтрова та Юлія Карнаух. Open News, телеканал «Відкритий».